Мешканці житлового будинку за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 30, попереджають про небезпеку пересічних одеситів. Справа в тому, що з даху будинку кожного дня на пішохідну зону падають величезні шматки кам'яного карнизу. Дом представляє определенну опасність для проходящих мимо людей. Камні обсипаються прямо, от така от погода, где-то обледенення, где-то влага. І от ці камні сипляться прямо на вулицю. Одного разу люди все ж таки дочекалися допомоги від місцевого ЖКСу. Але комунальники чомусь свою роботу зробили лише частково. Позвернулися в ЖЕК з письмовими заявами, що впаде людям на голову. ЖЕК приїхав, визвав вишку, вишка піднялася, оббила це все, розвернулася і поїхала. Двірники через час прибрали це все сміття, але більшість тих пір ніяка робота не проводилася. Йдуть дощі, заливає, все тече по стінах, звернення ніякої реакції не дають. Більш того, проблема полягає не тільки в тому, що від карнизу відвалюються кам'яні шматки, а й в самій покрівлі. Як кажуть люди, дах будинку знаходиться в аварійному стані. Ми з мужем піднімались на чердак, і там прямо такий от просвіт є, появився, затікає все це на кришу і буде течь. І, відповідно, це все буде, опять провисати, опять прогнівати, тому що криша ремонтувалась лет 20 тому назад, і ми, коли купили цю квартиру, столкнулися з тим, що все время затікало, тому що смотрове вікно не було закрите. Жителі поділилися світлинами, як виглядав один з під'їздів будинку. Майже без стелі. Бо не можна вважати нормальним, коли дах прикрашають великі діри. Протягом кількох років місцеві жителі зверталися до комунальників із проханням вирішити цю проблему. Співробітники ЖКСу прийшли та замість нормального ремонту просто встановили дошку з фанери. Зрозуміло, що при кожному дощу вода продовжує стікати по стінах під'їзду. Вже доходить до того, що в під'їзді пішли тріщини по основних стінах. При заході в двір в нас є арка, над якою знаходиться другий і третій поверх. І арка вже дала тріщини, що може призвести до того, що будинок руйнуватися почне дуже швидко і постраждають люди. Мешканці будинку кажуть, що вже втомилися від постійних звернень про допомогу. Адже далі листування з комунальниками та чиновниками справа не рухається з місця. Звертаємося з якого приводу? Наші звернення до місцевих ЖКХ, до місцевої влади стосовно того, що будинок знаходиться в аварійному стані, мають тільки паперову звітність. Ми їм пишемо лист, вони нам відповідь пишуть листа, де говориться про те, що да, дійсно будинок не має гарного вигляду, але й не аварійний. А насправді вигляд нашого будинку зовсім інший. Це у мене пакет документів, які свідчують про те, що ми звернулися в різні структури, в різні організації. Є технічний звіт по состоянию дому, що дом є дійсно необхідною, існує определенне в ремонті. От ці всі відповіді з міцадміністрації, з ЖКС, отовсюду. Обіцяли, навіть я виділила, внести в план на 22-й год по капітальному ремонту. Но поки що ніяких дій не завершається, відповідей по цьому поводу ми теж дождатися не можемо. Люди знаходяться у відчаї. Та якщо відповідні служби їх не почують, аби привернути увагу влади, готові на самі радикальні заходи, в тому числі перекриття вулиць. Павло Сичевський, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.